Далі про порятунок не окремих тварин, а цілих екосистем. Масштабна пожежа в Енергодарі. Поблизу одного з дачних кооперативів палав вогонь на відкритій місцевості – території Кам'янка-Дніпровського лісництва. Горіла суха підстилка відразу у кількох осередках. Ситуація погіршувалася сильним вітром, що перекидав полум'я на дерева. Пожежу, що охопила площу 5 гектарів, довелося гасити понад 7 годин. Її причина встановлюється, але не виключається факт підпалу. Для ліквідації пожежі залучалися сили та засоби підрозділу Державної служби з надзвичайних ситуацій Енергодару, Дніпрорудного та Кам'янки-Дніпровське. А це 65 рятувальників, 12 одиниць спеціальної техніки. Від лісового господарства у ліквідації загорання брали участь особовий склад та 2 одиниці техніки, з яких один трактор. Крім того, від комунальних служб залучено було 2 водовози для забезпечення безперервної пожежогасіння.